Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 8 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 51 тисячі 250 осіб ліквідовано, танків 2112. тисячі, бойових броньованих машин 4 тисячі артилерійських систем 1226, РСЗВ, 305 одиниць, засобів ППО, 159, літаків, 239. Гелікоптерів 210, автомобільної техніки та автоцистерн 3344, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 884 одиниці, крилатих ракет 214, спеціальної техніки 110. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.